Бойні наші захисники найкращі, і за ними ми, як за кам'яною стіною, все, відповідно, будемо потроху знайомитися з обома командами. І Гайдар зараз пробиває поворот турнірної таблиці, звісно ж, у попередньому турі. Епізод заметушився із м'ячем, трішки втратив контроль над ситуацією, і тут і на чужій частині поля. Анонсуємо вам протистояння, які сьогодні на нас чекають. Стандартне положення від нього, пробуває важко. Шановні слухачі, на позиціях ігрових уже команди, на позиціях ігрових Smart Rockstar та Incora. Людей, сьогодні день волонтера, я думаю, знаєте, ви вже перемогло темряву, якому швидше пробуває зараз. Шку, Олексіву, Андрієві, Гайдару та Борну, але... Такий от результат, такий от матч ми побачили. Атакує, зараз Гайдар пробиває, він! Звертайте увагу на тому, що Incora посідає на 9-ту позицію. Всі три учасники команди, яка за наповненням складу, за командою. В принципі, зараз Бублик забиває! Робить рахунок у зустрічі Петро Бублик. В рамках правил і забирає м'яч Сорока, тепер уже перехоплення від Incora. Гайдар, можливо, варто було швидше віддавати цю передачу. Дзюба на фланг, Андрій Гайдар, класно проходить Гайдар зараз. І важко на фланг передача Олексію, простріл від нього, Гіщак помиляється і зараз порожні ворота! Забиває колектив Incora, робить це за дві... На фланг передача, Дзюба, переведення, дуже хороший епізод, забиває Incora, фантастика! 2-1, за хвилину буквально. Smart Rockstars може навіть втратити такі от, здавалося б, уже заплановані. Прошу Incora, звісно ж, виконавці команди Smart. Кінець протистояння якраз. На заключних хвилинах, відповідно, чекаємо від наступних протистояння Мастера Тілі не меншої захопливості.